Так тут як рили, я сказала, що тут газ, а тоді приїхав якийсь другий і сказав, у Росії газу нет, на многих в Росії нету газу, копай. І от він копав і перекопав і трубу, ну там і все. А тут уже мене не питали. Ну тут достояли, тут, тут. А вас не виганяли окупанти? Ні, не виганяли. Вони вами прикривалися, так? Так. Да. А ми бачили, там пральна машина стоїть в капонірі, це вони в когось забрали з місцевих? Так, да, з місцевих забирали, хто повиїжджав, вони забрали собі. Ну, хто його знає, тут стояла, отут стояла связь, отут стояла связь. Машини кожні два дні мінялися. То така, то така, то така. А туди все заїжджала така машина КАМАЗ. І ще з таким, наче, ну, пицепом, теж будка така здоровенна. Ото вони туди для її вирили таку ямище. А сюди теж заїжджав, як оцей його. Рабі отей БТР чи як